І ще одне кадрове питання. Цього разу у Харківській облдержадміністрації. Там з посади пішов черговий чиновник. Заяву на звільнення подав Сергій Магдасюк, директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури. За останні півроку кількість держслужбовців, що пішли з Харківської облдержадміністрації, сягнула десятка. Без керівництва нині в обладміністрації департамент медіакомунікація, також департамент з підвищення конкурентоспроможності регіону, департамент містобудування та архітектури. Чимало вакансій на посади заступників та керівників важливих для розвитку і життєдіяльності регіону напрямків. В цілому в апараті та структурних підрозділах Харківської обладміністрації вакантні близько 70 посад. Це свідчить про те, що немає системної кадрової політики. У нас дуже відома управлінська школа в Харкові. Багато людей пройшли її. Сьогодні вони мають відповідну підготовку, відповідні знання, управлінські навички. Але вони іноді знаходяться, знаєте, без роботи. Нічого гарного, нічого путнього чекати не доводиться.